Вітаю у прямому ефірі. Новини у студії працює ведучий Олександр Курта. Тимчасово змінений рух транспорту на площі Петифів в Ужгороді. Зробили це у суботу через початок другого етапу ремонтних робіт на площі. Про це повідомив начальник департаменту міського господарства Володимир Бабидорич. Об'їзд наразі можливий через вулиці Новака, Швабську, часткову площу Петифі та вулицю Мукачевську. Також відновлено рух вулицею Матрака. Вулиця Робоча, яка досі мала односторонній рух, тимчасово стала двосторонньою. Деталі у сюжеті. Рух на площі Петифі змінили у 2-й годині дня. За словами директора департаменту міського господарства Володимира Бабидорича, на перекритій частині площі дорожники ремонтуватимуть ділянку від перехрестя з вулиці Льва Толстого до перехрестя зі Швабською. Проводитись роботи з заміною каналізації, води і інших мереж, які знаходяться під асфальтобетонним покриттям на сьогоднішній день. Термін цих робіт до кінця року – це перше. Інше питання, що через 2 неділі приступлять до основних цих робіт, і відповідно теж частково буде змінений рух, але ми окремо по цьому питанню повідомимо мешканців нашого городу. Василь – водій маршрутного таксі номер 3. Працює на цьому маршруті близько 4 років. Про зміну руху на площі Петифі говорить так. Рух, може, воно не ускладнює, але поки що, поки люди не втягнуться, не побачать, що є, вже питаються, тут буде зупинка, а я й сам не знаю, тут буде чи там буде. Треба реально мислити і реально працювати у цьому питанні, а не просто так, захотілося змінити, та воно ще не готове, ну не досконало ще. Це дуже чудово, і площа хороша, і місця багато. Для людей нормально. Звичайно, на одному місці це супер. Але коли розкидано буде, одна там, одна тут, одна третя там, то маршрут має мати якийсь свій закон, правила руху, посадки і висадки пасажирів. Ігор Матяшов працює неподалік площі Петифі. На роботу чоловік їде машиною. Буду задоволений лише тоді, коли буде зроблено рух навкруг скверу. А поки що я дуже незадоволений. Уже 3 роки. Коли рік це робити – це одне. А коли 3 роки це робити – це неправильно робиться. Це дуже повільно робиться. Через зміну руху на площі Петифі зупинка будинок побуту скасована. Маршрутні автобуси за номером 1, 3, 18, 20 та 158 зупиняються на площі біля школи номер 9. Також на вулицях, де змінено рух транспорту, встановили відповідні дорожні знаки. Літня кіношкола «Скалка-2019» стартує сьогодні в Ужгороді. Про це розповів координатор проєкту В'ячеслав Єгоров. За його словами, перед учасниками виступатимуть кінематографісти із Закарпатської області, а також із Києва, Харкова та Одеси. У результаті слухачі повинні створити 4 короткометражні фільми. Їх презентують 18 серпня. 6-й футбольний турнір на честь Андрія Гавиші стартує у вівторок, 13 серпня. Змагатимуться учасники у 2 вікових категоріях – Ю-15 та Ю-17. Про це повідомляє прес-секретар Федерації футболу Закарпаття Володимир Тарасюк. Участь у турнірі беруть команди з Донецька, Києва, Дніпра, Одеси, Запоріжжя, Харкова, Львова, а також колективи з угорських міст Кішварда та Нєрідьгаза. Наразі це всі новини. Наступний випуск о 13:30.